Привіт, третій клас. Частина у нас друга, і ми малюємо літній пейзаж. Скоро літо, так? Так, я знову показую, де в мене будуть самі світлі частинки. На зелені, на кущиках тих, ті, що вдалечині. Знову навколо світлого. Так, і тепер зелене. Можу взяти більш темний. Ось так покажу власну тінь. Далі. У нас тут є кущі, да? І такі вони крапочками. Давайте і ми так зробимо. Світленьким, десь залишимо біле, тому що там є такі білі квіточки. І переходить у прохолодний відтінок. Я роблю ніби тут трава, такі полосочки, бачите, як в мене пензлик. Я взяла його подалі і просто хай там висохне. Давайте пробуємо в цій частині. Жовтенький, салатовий, тут просто крапочками покажу, що там ромашки всякі цвітуть. Так. Давайте зробимо це у нас буде. Так. Покажу, що тут у нас густим концентратом маки, і чим далі, тим такі дрібніші будуть. Горизонтальними лініями. З переходом у жовтий.
ніжненько. Колір набирає відтінок і силу, чим ближче до нас. Я так, як віночком мету, так, в цю сторону, в ту сторону. Пензлик у мене гарний, гостренький. Знову йду в світленький відтінок. І давайте навколо, це в нас білі такі квіточки, обережненько. Оп, дуже насичений. Більше водички добавлю, тому що перехід має бути ніжний. Так. Так, нам тепер треба зробити тут. Охри на доріженьку. Тут нібито трава з'єднаємо відтінки і давайте так. Ось так. Під кожною квіточкою можемо зробити темніше. Я з'єднаю тут відтінки. Ось так. Таке в нас літо виходить. О, а я вже і тут треба було теж. Так, ніби це у нас білі квіточки там. І давайте з'єднаємо тут. Ось так. У нас виходить. Таке в нас літо. І що би я ще зробила? Легесенько, коли підсохне, тут травичку, візьму густіший концентрат.
ось такі у нас макове поле. Тут серединки можна ще зробити темнішими. Щоб не було багато білого. Ось таке у нас виходить поле. Все, дякую за увагу. Я думаю, що ви справитеся. Раз ви вже подивилися, отже, ви вже молодці. Отже, у вас вже є знання. Спробуйте, можливо, щось простіше. Пам'ятайте, що на акварельному папері виходить завжди гарніше і у мене, і у вас. Так що просіть у мами папку для акварелі. Все. Пока-пока. Дякую за увагу. Пишіть коментарі.